Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Прийшов от в обід собаку вигуляти і дам кроликам гілочок. От. Вони вже такі стали балуватися. От зранку зерно не доїли, трави вон скільки понавитягали, стали переводити. Вчора в них вичищав, ну вже, як то кажуть, і не видно. Ось вони. Ну, всі хочуть смачненького, тому зараз я їх і пригощу. До речі, дуже багато комарів стало. Тепло, волого. От. Ну, вони вакциновані від міксоматозу, сподіваюсь, що все буде добре. Я так от трішки отут по цих дерев'яних частинах спреєм від комарів побризкав. Ну, сподіваюсь, хоч трішки та допоможе. Ось вони такі бандюгани. Виламав їм грушу, там клен таке. Їдять, подобається їм, але також переводять, притопчують, ну нічого страшного. Так, зараз дам і цим. Ось муха щось там вибира. Рябчик лежить жарко. Даю вам отаких, на гілочки, на. Оживився, зараз дам і тобі. Не переживай, не переживай. На. Отакий, на. Ну, так от. Так, зараз і дівчатам дам. Дівчаткам верба дісталася. До речі, я вчора перевіряв їх знову. От все. Начебто залишається так, як ми її оприділили. Тобто це кролички, там кролики. Ну, наскільки я розбираюся, наскільки я дивився відео, ну от, я б сказав, що велика вірогідність, сподіваюся, 100%, що ми поділили їх правильно. Ось так от. Та висловуха така. Я просто чому трішки переживав, ну, звичайно, щоб не було ніяких наслідків, а то, що я якось дивлюся, мені здається, що кролички більші, ніж кролі. От. Ну, принаймні, оці сірі. І я так все думаю, чи правильно ми їх розділили, ну, виявляється, що правильно. Оця от, якої вушка найбільше падає, така прям. До речі, потрібно буде їх зважити колись. Просто для цікавості, я так не дуже люблю важити птицю та й кроликів живими, от тому. Ну, але можна один раз і зважити. Отакі вони. Потепліло, так прям сьогодні жарко. Тут також комарі літають, ну, якось будемо боротися. Ну, хвиш. Накосив знову їм травички, от мішок. Так от висипав, прив'ялити. Вже з кожним днем все більше і більше. От. Ну, це не може не радувати, тому що рвати руками таку кількість вже важкувато. А так от різна тут трава, от як бачите, і деревій, тисячолисник, тобто, і кульбабка, і, ну, вибір є. Отак от. Тому, я думаю, що на сьогодні і, мабуть, на завтра трави вистачить. Друзі, от покажу вам ще красу. Подивіться, яка тут територія у нас красива. Все квітне, сонечко, волога. Подивіться, які ці квіточки гарні. Ну, кульбабка, звичайно. От. Так от. Казала, тут одна сусідка проходила такий патріотичний газон у мене. Ну, природа сама так вирішила. Ось. Яблунька квітне ще. Бузочок. Ну, дивіться, який жук красивий на бузку. Ось так от. Той бузок, звичайно, квітне. Так. Але бачу, хтось ламає квіти. Ну, не будемо про погане, наших людей не змінити. Тому щось посадити десь, або ще щось зробити корисне. Ні, а от нашкодити – це наш народ залюбки. Ну, не будемо. Бджілки літають. Вон одна бджілка лежить. Лялю, привіт. Привіт. І он інший джмелик. Привіт, Рудику.
Ти під бузочком? Рудик. Рудику. Жарко так тобі, жарко. Отакий бандюган. Друзі, зберемо яйця. У мене є замовлення. От. Це от вчорашні десяток. 9 Ломан Браун і одна стара знеслася. Так, сьогодні 2. Там більше нема. І тут 2. 4. Так, що там? О, там 3. 7. Сьогодні Ломан Браун самі. 7. Так, і що тут збоку? 8. Ну, 8, можливо, ще буде, а можливо і ні. Я продаю яйця зараз по 30 гривень за десяток. Такі у нас ціни. Якщо чесно, я думаю, що ще будуть падати дуже стрімко. Якось у нас дешевшають яйця. Ну, але нічого не зробиш. Ми скільки не з'їдаємо, зараз кури дуже гарно несуться. Ну, 9-10 яєць щодня. От, ну, бувають, звичайно, дні, коли там 8, але це, до речі, рідко буває. Зараз, в основному, до речі, 10. Отак от щодня 13 курок несуть мені 10 яєць. Тому ми скільки не з'їдаємо, ну, 30 гривень, то й 30 гривень. Погодував от курей уже увечері, випустив пасти. Поприбирав, от тирсочку підстелив чистенько. І Петька от привів своїх 3 красунь сюди. Будуть порпатись, мабуть, да, Петька? Такий ти красивий, такий ти красивий. Так, так. Мені, до речі, давно, ще з дитинства, подобалися саме чорні кури чомусь. Ну, не знаю, чому, але... Ну, звичайно, подобаються всі, але отак от чорні чомусь, ну, якісь чи особливі. Ну, не знаю, можливо, це тільки для мене, але Петько в мене отакий от красень. Отакий. Ось вона. А я її шукаю. Пасу курей. Думаю, куди поділася моя лисенька, я її називаю. В неї вже, звичайно, пір'я майже все заросло, ну, але кличка в неї лисенька. Вона далеко не відходить от від загороди, бо вона якось так дивно ніжками дрибуляє. Дивлюся, немає. А вона от вирішила ще й знестися. Ну, подивимося, чи просто посидить, чи знесеться. Ну, ця повинна знестися. Дівчата пасуться. Позбиралися. По кущах набігалися, нагреблися, да? Курко? Курко. І треба доїсти трішки. Ну, так. Гарно. Пташки співають, тепло. До речі, вже прилетіли ластівки. От, я нагадаю, я живу в місті, і у нас тут водяться міські ластівки. У нас їх називають щурики. Це такі, які, у яких хвостик короткий. От. А у тих, які довгий, хвостик називається сільські. Ну, скажімо так, не знаю, наскільки це все правильно. От, але, ну, у нас кажуть так. У нас у місті водяться такі з короткими хвостиками щурики. І вже сьогодні я їх бачив. Рудька ось заліз тут на сусідську загорожу. Лежить, загорає. Не жарко тобі, Рудико? Рудико. Рудик. Ух ти, бандюган такий. Отакий. Так, друзі, я вже кроликів погодував, курей загнав. Не показував вам, тому що одне й те саме. І так постійно. Ось вони вечеряють. Рябчик, що ти там? Так, що ці бандюгани? Що ці бандюгани? О, хто зерно їстиме? Ох, ви ж такі. Мокро вже. Досить часто треба прибирати. Отакий гарненький. Ану, покажіться. Ось вони, їжте травичко. Отак. Дуже тепло зараз.
все, знаєте, як то кажуть, руки чешуться вже купляти молодняк птиці. Ну, але вночі 7 градусів, 10, ну це холодно. От я буду тримати, ну, в цій загорожі декого, тобто, ну, зрозуміло, що тут є криша, але все рівно тут холодно, щоб ночувати. От уже корита стоять, сідала, от я вже визначився, кого я буду заводити. Ну, нема ніякого секрету, будуть знову півні, але я ще не знаю, які, чи голошийки, чи мастер грей, чи ті й ті. От. Ну, але поки що холодно. Тому поки що буду чекати. Дівчата, вон зерно їдять. Мені наче дівчата краще їдять, ніж хлопці. Можливо, тому що їх більше. А? Мух номер 2. Отак. Так, треба не забути сходити подивитися, чи знеслась та курка. Зараз таке і зробимо. Так, знеслася. Ось таке. На камеру воно здається чисто білим, але воно такого світло-кремового кольору. Ну от бачите, лисенька, а несеться. Ну, дуже добре. На кінець покажу вам ще бузок. Поки він не відквіт. Отака от краса, аромат. До Лялі он подружка прийшла. До речі, так багато на ньому жуків, ось таких от красивих. Ось дивіться. Які? Отак. Ось таке от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. До нових зустрічей!